Олександрійка Оксана Шкляр подолала рак 2 роки тому. Жінка вже без сліз на очах пригадує той страшний діагноз і тижні, проведені у лікарнях. У 2011 році я почала стрімітельно худати. Я радувалась, думаю, я похудала після родів, все, після кормління, хорошо вигляжу. Болі були. К концу 2011 года у меня очень сильные боли были, но опять-таки я не придала этому никакого значения. Меня родные заставили, в первую очередь мой муж, сходи в больницу. Ну, я пошла к женскому доктору, и там обнаружили опухоль у меня. Уже была очень большая опухоль. Проверили, дали направление на Кировоград. Там доктор проверил проктолог і сказав, що за мене братися він не буде. Тоді операцію зробили у Сімферополі, де проживав брат Оксани. Операція пройшла вдало. Опухоль, сказали, 8 см була. Вот. Хімія була перед цим, потім 2 курси облучення. І зробили мені операцію вже 23 мая. Убрали дуже великий відрізок прямої кишки. Вот. Вот. В этом году уже будет 2 года, как я после операции. Нині Оксані Шкляр 38 років. Вона мама 4 дітей і вже має онука. Для того, аби вона могла жити повноцінно, виховувати дітей і влаштуватися на роботу, жінці необхідно зробити операцію. Корекційну операцію погодилися зробити у Києві. Вартість операції і реабілітації складає 100 тисяч гривень. У багатодітної родини таких грошей немає. Тому сім'я просить допомоги у всіх небайдужих людей. Ми підрахували, що якщо кожен дорослий олександрієць пожертвує 5 гривень, то необхідну суму буде зібрано. Кошти можна перераховувати на карту Приватбанку. Номер карти 5211 5374 4419 4596 на ім'я Шкляр Оксана Григорівна. Також родина шукає волонтерів, які допомогли б зібрати необхідну суму. Телефон Оксани Шкляр 050 993 08 76.